Верховна Рада запрацювала, щоправда, лише на кілька годин. Новообрані депутати зібралися на Грушевського, щоб домовитися, коли провести перше засідання. Чи визначилися із датою, розкаже Ксенія Барвіненко. 29 серпня новообраний парламент повноцінно розпочне роботу. Майже одностайно парламентарії підтримали таку дату. Утім, в опозиції наполягають, зволікати з цим не можна, адже необхідно вирішувати соціальні проблеми. Пропонуємо утворити у складі новообраної Верховної Ради відповідний комітет, який може називатися «Комітет з комплексного вирішення проблем Луганської і Донецької областей». Я хочу звернутися до колег своїх з президентської фракції і побажати їм, просити їх якнайшвидше сформувати коаліцію і уряд, тому що зараз на часі стоять питання, які треба ухвалити для сталого економічного зростання, створення нових робочих місць, підвищення продуктивності праці, подолання корупції, найголовніше бідності. Ми знаємо про те, що дійсно хоче український народ. Це видно по тих результатах виборів, які ми маємо. Тобто отримали підтримку українського народу ті політичні сили, які казали про мир, які казали про необхідність завершення військових дій на сході України, які казали про необхідність зміни підходів держави до тарифного утворення. Відповідно, я думаю, що саме це має стати метою діяльності Верховної Ради України нової, а саме, як я вже казав, це завершення конфлікту, мир і вирішення соціальних проблем, з якими ми стикаємося. З датою першого засідання визначились і одразу взялися за розподіл обов'язків депутатів. До того ж, у «Слузі народу» запропонували скоротити кількість комітетів із 27 до 22. Депутати пообіцяли подати свої пропозиції вже наступного тижня. В опозиції наполягають, частину комітетів мають очолювати саме опозиціонери. Що стосується комітетів і кандидатур на должності представителей комитетов, которые традиционно в европейских парламентах считаются оппозиционными, это бюджетный комитет, это комитет свободы слова, это регламентный комитет, комитет по контролю над работой правоохранительных органов, это, безусловно, счетная палата, это антимонопольный комитет, который в нормальных странах возглавляется и представляется оппозицией, то, конечно, мы эти вопросы должны будем обсуждать с теми фракциями, которые также заявят о своей оппозиционности. У «Слузі народу» пропозицію розширити повноваження опозиції підтримали, зокрема, й ухвалення відповідного закону. Особисто я вважаю, що закон про опозицію повинен був би бути, тому що, на жаль, сьогодні ми дуже часто, в минулих скликаннях Ради бачили ситуацію наступну, що опозиція займала таку позицію, вибачте, що вона лише критикувала, мало що пропонувала. А от коли чекати на коаліційну угоду, у провладній фракції не зізнаються. Кажуть, потрібно серйозно опрацювати зміст угоди. Ми повинні перейти всі від форми до змісту. І змістовно ми повинні викласти всі наші бажання і прагнення, які були гарантовані і обіцяні як в програмі президента України, як в програмі політичної партії. Ми готові об'єднуватись навколо цих речей. Наступне засідання підготовчої депутатської групи призначили на 14 серпня. До цього часу парламентарії мають ознайомитись із пропозиціями щодо скорочення кількості комітетів та запропонувати своїх кандидатів до їх складу. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер».